Кожна наша зустріч з цікавими і працьовитими людьми – це подарунок долі. І яке щастя, що ми можемо усім цим поділитись з вами, дорогі наші дачники і городники. Тож цього разу дорога нас привела до заквітчаної садиби і малиново-ягідного раю, створеного доволі відомими на Чернігівщині господарями Наталією Юхімівною і Олексієм Олександровичем Горогоцькими. Ми безмежно їм вдячні за щирість і готовність ділитись з людьми своїм безцінним досвідом. Та найбільше нас вразила працелюбність цієї родини і професійний підхід до справи. Тож давайте ближче знайомитись з нашими городниками, які на своїй величезній ділянці вирощують все, що їм тільки забажається. 36 років, як ми поженилися. І це наш, як сказати, рідний край став. На початку в нас було там зовсім мало городу, а потім прикупили ще рядом домик. І не скільки домик, скільки город для нас був важливий. І зараз у нас землі десь, ну, почти до гектара доходить. На початку займалися помідорами. Помідори у родителів взагалі не росли. А ми почали осваювати землю, почали завозити, виписувати різні сорта по помідорам, тому що починали з помідорів, вважай. І далі пішло, поки один сорт додався, потім другий сорт, потім третій сорт, а потім вже, як сказати, завелись. Почувствували смак до землі, почувствували смак до, як сказати, до перемог. І почали по всім культурам, ми почали вести відбір. Картошку поначалу ми там займалися, ну а потім, думаю, помідори ж так важко. От малина, ну настільки легко, бери, рви її зразу, і їжі красота. Тож про помідори вони вже знали все, ну майже все. А от малина – це була нова для них культура, мало вивчена. Тому, коли почали її вирощувати і виписувати різні цікаві сорти, почали і багато читати про її особливості у вирощуванні. Крім того, замовляючи той чи інший новий сорт, неодноразово стикались із людською непорядністю. Коли ми почали серйозно займатися малиною, то ми наконець-то поняли, що таке легко і що таке важко. Зараз у нас маліни десь біля 30 сортів. Хоча через наші руки пройшло стільки малини, що вже важко посчитати. От, я вам покажу сорти, які ми ще обновляємо, виписуємо, і які обратно вже треба корчувати, тому що та маліна розхвалена, та стільки маліна, вона ніяка, оказалось, треба її вбирати. Два рази заплатили за посилку, бо дві посилки прийшли і прислали з бактеріальним раком. І ми їх не стали навіть садити, викинули за город. Десь неділю вона провалялася, а потім я говорю, давай ми її десь посадимо. Хоч подивіться, наскільки якісний матеріал. Ну, ще убедились, що якісний матеріал. Во-первых, вместо обіщеного О отримали отакеньке. От, і в одному сорті оказалось три сорти. Тому недобросовісність у нашій праці – це саме такі... Порок нехороший. І не дивно, що саме такі добросовісні і навіть досвідчені городники потрапляють у халепу, бо звикли довіряти людям, судячи усіх по собі. Адже Горогоцькі давно вже діляться з людьми лише перевіреними і кращими сортами рослин, смачними ягодами, овочами і якісним насінням. Крім того, навіть з великим захопленням розповідають про кожну культуру, як про давнього друга і живу істоту, постійно наголошуючи, як треба за нею доглядати, аби вона віддячила щедрим врожаєм. Це феномен, це літня маліна. Вона
десь середнього сроку дозрівання. Малина – це саме така, от, по урожайності, це саме така ведуща малина. Чому і ягода крупна, її багато завжди, і вона дуже довго тягнеться. От вона може тягнутися десь до півтора місяця. Літом я так через день вибираю, півтора місяця. Уже під конець, так ви знаєте, вже і сил нема дивитися на її, настільки її багато. Її багато дуже. Якщо вирощувати серйозну малину і хочете спробувати її, щоб вона дала всі свої сортові, як сказати, особливості, то і маліні треба свою любов дати. Посадили, обов'язково замульчувати, обов'язково. От якщо є навоз, кожну осінь, слой 10 см, радіус 50. До стволіка, щоб навоз не прикасався, от це все треба укладувати. За літо вона все з'їдає. Це самий такий ідеальний варіант. А якщо нема, ми листя гребемо, листям укладуємо. Листя треба ще більший слой. Не для того, що там кажуть, змерзне маліна. Корні маліни ніколи не вимерзають. Вони ніколи не вимерзають. Може підмерзти побіг, але корні не вимерзають. От, поэтому це іменно для того, щоб і питання її, і це ж влагу зберігає. Не треба поливати її, тому що поливи обильні от час держать на каплі, там гордяться, що от у мене капля, у мене все. Да, вона йде красиво, вона йде накачана, але вкус совсем не тут. У мене на першому плані должен стояти вкус. Вкус, крупноплодність і всі остальні урожайність. От. От. Уложили ми от це от, листям і навозом, все. За літо вона з'їдає повністю, осінню, як приїдете, подивитесь, буде гола земля, де вона дівається. Ну, в нас ще запустили черв'ячків-старателей. Так що і черв'ячки працюють тут теж. Для маліни, що важливо, влага не мокрає, а влага. І щоб корні дихали. Якщо земля така, що корні не дишуть, а під мульчою вони завжди дишуть, тому що корні поверхні, вони знають, що їм не треба, вони не йдуть глибоко в землю, вони під листячком так вони ростуть і сидять. Вони дишуть, тоді буде ягода. І не лише гарна на вигляд, запашна і смачна. Головне для Горогоцьких – органічна. Адже всі ці ягоди залюбки споживають і їхні діти та онуки, бо постійно сюди приїздять. Якої хімії? Чого я перепугалась, коли в нас з'явилися п'ятна на листях? Я зразу помчалася в карантинну інспекцію, щоб мені сказали, що оказався малинний клещ. Ну, успокоїли, що ягоду не треба обрабатувати. Після того, як знімемо ягоду, тоді треба вже з клещом боротися, щоб у зиму пішли здоровий матеріал на слідуючий раз. Що ще важливо, щоб були на шпалері. Якщо буде вона висіти там внизу, малина починає спіти, бачите, як зверху і тягнеться вниз. Якщо вона буде висіти вниз, вона десь не зверху піде, а десь так. І от ця от урожайність падає за щоти, то і позже починає зазрівати. Якщо вона підв'язана, вона з верхушки зразу починає, вона десь неділі дві у сроках виграє. Підв'язуємо, у нас тут ось, може видно, підв'язана кожна веточка, тут і тут. Так. Шпалера, то лі проволока, то лі, як і у нас навіть білєва вірьовка. Звичайна. Ну, не звичайна, а це матерчата, а от така обтягнута. Так. Этим. І ми високі, значить, два рази підв'язуємо. Ну, низько не треба підв'язувати. Ось десь воно от цього. Головне, щоб підв'язати, от сантиметрів 15-20 від верхушки. Отут має бути підв'язано, щоб вона не ламалася. Тут ще і в'яжеться спеціальним узлом. Ви ж його не здвинете вже, то, що зв'язала я. Да. А для чого це робиться? А для того, щоб, якщо вітер, якщо зв'язано неправильно, то оно ж може з'їхати все. Розтріпається. Да, і обламатися. А так оно держиться на проволоці, ви її нікуди вже не посунете. І ще одна важлива особливість, на яку варто звернути увагу тим дачникам, які мріють створити і у себе подібний малиновий рай. Що важливо зараз, от у даний момент, нарбіровка побігів. Щоб не було й отаких мілких побігів, як оце ось. Що вилазить. Це теж мілковате, їх можна вбирати.
беремо і прямо вон вириваємо. Бачите, скільки мульчі? Її кінця краю нема. Угу. Мокрого там нема. Ну, влага, корні себе чувствують прекрасно. І малина себе чувствує хорошо. Тобто всі маленькі отакі? Маленькі – це всі треба убирати. Із їх толку не буде. Треба убирати. Ось, от це побіг. От це побіг заміщення на слідуючу. Порівняти то і то. Коли він виросте? Він буде маленький, нашою мені. От, смотрите, це вже пронормировано і не один раз. І обратно, видите, подростають от такі побіги, які треба обов'язково убирати. Вони лишні. Вот это не надо, чтобы оно и сок тянуло. Вот это все убирается. Остаются только самые-самые шикарные побеги. Почему получается хороший посадочный материал? Потому что он готовится с весны. Тогда будет и материал посадочный. А если там будет густо, пачкой, то о каком материале можно говорить? Какой посадочный материал, такой и урожай будет. Куди не кинь оком? Скрізь стоїть малиновий дзвін. Так, мабуть, і повинно бути у літню спекотну пору у садиби справжніх господарів. Тож йдемо далі. Попереду ще багато усього цікавого. Следующий сорт у нас – це ляшка. Вона теж літня малинка. Розписали, що дуже рання, але вона не настільки рання, хоча сорт, звісно, шикарний. Ягода вся... исключительная. Во-первых, что красивая она вкусная, она урожайная. Все плюсы идут пока. Только то, что не ранняя сильно, как обещали. Ну и вот феномен и ляшка. У нас расстояние где-то 6-8 метров. Мы оставляем между сортами. Это не для того, чтобы они не перепылились, а оставляем для того, чтобы не сошли с корнями. Для этого вот мы между сортами посерединочке обязательно какая-то грядка, любую культуру сажаем, которую надо обязательно пропалывать. Это есть гарантия, что у нас не сойдутся корни, потому что мы их всегда обнаружим, вырежем, уберем. Побеги у нас не смыкаются, сорт чистый получается. Між малиновими рядами тут гарно розвиваються різні культури – капуста, морква, цибуля, буряк і навіть полуниця. Усі вони добрі сусіди, тому малині з ними затишно. Не дружить вона хіба що з чорною смородиною, тому господарі посадили її в іншому куточку городу. Сажати можна любую культуру. Главное, чтобы не было сорняков, потому как там, где сорняк, там тля, там мурахи сейчас, и это все переносится на малину. Поэтому это очень важно, чтобы было чисто. Хотя, конечно, не всегда 100% это удается, но во всяком случае стараемся. Тож, доглядаючи за рослинами, Наталія Юхимівна і Олексій Олександрович полегшують свою працю як тільки можуть, застосовуючи різного роду ноу-хау власного виробництва. Як бачите, участок землі у нас не маленький, труд треба закладувати огромний, хімією ми не пользуємося, все йде тільки на органіки. Ну, а руки только две. Дети, конечно, помогают, но дети работают, поэтому один выходной – это же нереально, все нам помочь. Поэтому работает голова помимо рук, и начинаем. У меня муж технический работник, он начинает изобретать, как лучше. Вот мой любимый велосипед, могу вам продемонстрировать. Вот это нож, он крепится этим винтом. Здесь сменные ножи, есть разные конфигурации, есть разной ширины. И вот это моя любимая тачка. Чем любимая? Потому что спиной не надо наклоняться. Сапкой надо дольше гораздо, а этим работаем очень хорошо. Немножко идет нагрузка на руки, но это легче, чем на спину. Вот. И все эти сорняки улетают очень быстро. А потом грабельками его все это раз подгребли, и чистота, и порядок. Где надо, запустим бурьяны, где не надо, уничтожим. Он подрезает немножко, видите, сантиметра на два, на полтора заходит у землю. И он хорошо подрезает стебло, остается один корень, который тоже служит как удобрение. Вот. А это все сгребается и относим на мульчу.
под малинку, под кусты. Красота. Это с детского велосипеда, тут самое все простое. С детского велосипеда колесо. Напоминаю этот нож. Это пошире, это муж работает и с таким. Он полегче тот. Меньше захват, мне легче тянуть его. А ему, если надо дорожки вот пройти, он ставит этот нож и только так, элементарно. Хоп-хоп и все. Видите, шире захват идет. А мы йдемо далі. І бачимо між рядами малини гарні помідори. Одну з тих перших культур, яку родина Горогоцьких колись успішно навчилась вирощувати. А сьогодні з 250 сортів у них залишилось лише близько 45, але найкращих і урожайних. Це ранні у мене сорта. І, опять же, в цьому году рішили сделать эксперимент, потому как много разговоров разных, решили, так сказать, экспериментально это все доказать. Вот этот ряд у нас считается ряд, два ряда, то у нас считается один ряд. Вот. И посадила я его где-то в середине апреля. В общем, чем раньше, если есть возможность укрыть, если вдруг заморозки возвратные, то можно сажать чем раньше, тем лучше. Именно помидоры, чем раньше, тем лучше. Вот посмотрите, уже завязь здесь, во-первых, помидоры какие поросли, они сразу окрепли. Тут много сортов. Вот это у нас эфемер. Дальше идет там полярный, шедевр ранний, Катюша там есть, такие вот, ну, сорта очень старые уже, но они сладенькие, такие небольшие. И невелички такие, так? Да, они небольшие, но они сладкие. Поэтому... А далее там те, что помидоры у вас? Ну вот целый ряд до самой сетки, это все помидоры. Ранняя группа, ранняя группа. И я покажу еще ранняя группа, которая посажена после Миколы. Вот все боялись, вот в этом году там что-то так было холодно, мы боялись вдруг много укрывать, и мы не сможем. Вот эти вот помидоры, это посаженные где-то после Миколы сразу. Вот рассада одна и та же, она доращивалась в теплице, в смысле одна и та же, посев в одно время идет. Вот. Но насколько, видите, разница, здесь зацветает только первая, вторая кисть. А на тех рядах, на той грядке, там уже помидоры есть. Вот какая разница? Вот, все-таки, чем раньше на огород высадить, тем лучше. Они акклиматизируются быстрее, там идут корни быстрее. Вот, там, видимо, по весне еще больше влаги, они идут хорошо. Ну и опять же, помидоры мы не поливаем, они все себе достают сами. При посадке мы закладываем перегной, значит, на три куста ведро перегноя. Вот, и обильно поливаем один раз. Все, больше мы ничего не делаем. Все корни уходят глубь, достают то, что им надо. Если помидоры кормить, если их поить все лето, корни уходят в поверхностном грунте. Мы специально откапывали, проверяли, размывали корни. До 3 метров от стебла идут корни. Вот, настолько идут в поверхностном грунте. Это хорошо, они растут хорошо, но если вдруг какой-то сбой, нет полива, нет подкормки, они в поверхностном грунте, а тут жара и помидоры сразу хоп и нет, они пропадают. Важка і буденна праця на городі примусила Наталію Юхимівну і Олексія Олександровича суттєво вдосконалити і деякі процеси при вирощуванні помідорів. Наприклад, не підв'язувати їх у звичайний спосіб. Ми розробили такі підставочки. Це проволока шестерка, да? Шестерка. Вона дуже проста, легко гнеться, тим не менше виручає на всі 100. Видите? Вот здесь сделан замочек. Я подставляю, завожу и закрываю на замочек. Вот тут уже подставочки поставлены, видите? Тут все на подставочках. Чем она хорошо? Куст не стеснен. Помидоры раскладываются куда хотят. Они все лежат на подставочке. С землей не соприкасаются. Ну, чтобы не соврать, 7 лет, наверное, если не больше, без обработки идут. Выдерживают эти все фитофторы. Почему? Потому что, во-первых, правильный отбор семенного материала,
Вот. И сорта уже акклиматизированные, настолько подобраны. Выбираются первая, вторая кисть, но это лучше видно на высоких помидорах, можно показать там. На низких тут сложнее показать. Но я уже знаю сорт, я знаю сортовые, так сказать, качества, какой он должен быть. И выбираю самые типичные, но не самые первые, которые начинаются. Они всегда идут атипичные. Самые первые никогда не выбираются. Выбирается следующая группа, вот первую кисть. Средняя, да? Да, средняя. Вот. И самые типичные, даже и средние кисти бывают нетипичные. Выбираются самые типичные. Остальная от верхушка никогда не берутся на семена. Почему? Потому что там всегда недоразвитые семена. Вот как мы получаем с юга семена, если приходят с юга, они какие-то плоские, они не наливаются, они всходят. Но уже ослабленные. Семена ослабленные дают ослабленные растения. А если правильно так из года в год делать, вырабатывается устойчивость. И мы практически не пасынкуем. Тоже устойчивость вырабатывается, потому что каждый раз вот эти все пасынки, это ослабляет растения. Для высоких сортов используем вот такие вот опоры. Это арматура и приваренные 5 колец. Расстояние между кольцами где-то около 30 сантиметров, а диаметр до 20-25, там зависит от кольца, как попадет. Арматура, шестерочка проволока и служат 10 лет. Не надо каждый раз бежать колки и все остальное к ним. Раз-два, завел и все. Для помидоров хорошо, потому что их никто не вяжет. Они не страдают от того, что там где-то перетянуло, там где-то сломалось. А здесь красота. Подошли, хоп, сюда все. Вот. Обратите внимание, пасынки тоже стараюсь все оставлять. Но самые нижние, вот я убираю для чего? Чтобы не соприкасались с землей. Все. А дальше все, если оно густо, значит, я один сюда заправила, другой через одно кольцо немножко так делаю, через одно кольцо заправила, расширяю куст, и у меня все пасынки работают. Пусть на том пасынке будет только одна кисть, но чем больше листьев, тем больше помидор. А заправлять ничего, тут буквально за час все пробежал, хоп-хоп, видите, как быстро. Раз-раз, все. И жду, когда подрастет. А представьте себе, сколько это вязать надо. Каждую кисть надо подвязать. Сейчас я уже с содроганием вспоминаю то, что было раньше. Высокие они, и из высоких это чудо земли, вот, и академик Сахаров, это самые ранние из высоких. Все остальные это средняя группа. Средняя, среднепосняя. Ми вже з вами бачили, що малина на городі Горогоцьких була замульчована сіном, травою і листям. А от помідори чомусь ще ні. Тому ми й запитали, хіба вони прикривають коріння не всіх рослин від палючого сонця? Раніше мульчували, раніше займалися цим, але ми розвели стільки слізні, от були мокрі роки. Тому от зараз, коли пішли сухо, уменьшили слизни, мы пока еще не мульчируем. Если уже обнаружим, что у нас все хорошо со слизнями, тогда будем обязательно. Тогда можно и опоры не ставить, они на сено ложатся, еще выше урожай будет, и они не болеют. Но надо брать именно сено для мульчи. В сене там сенная палочка, которая убивает тавтору. От дійшли ми і до ремонтантної малини, тобто осінньої, яка родить до самісіньких морозів. Тож давайте дізнаємось, чим же вона відрізняється від літньої і як за нею треба доглядати, аби отримати гарний врожай. Це сорт ремонтантний, брусвяна. Ми держимо її тільки на один осінній урожай, хоча вона прекрасно витримує і літній урожай. От є у нас кілька растения оставили летний урожай специально, чтобы посмотреть. Ягода красивая, но очень вкусная. Самое главное, что очень вкусная. Осенью, конечно, она вообще шикарная. Видите, какие побеги мощные у нее. Она не требует подвязки, чем хорошо для многих, потому что подвязка смущает, особенно люди, которые пожилые, для них это тяжело. Это идет очень прекрасно, удерживает урожай. И ветвится хорошо. Если ремонтантный сорт вы хотите держать на 2 урожая, то обязательно надо кормить, иначе вы не получите ягоду.
Летняя может быть мельче, а осенняя где-то задержка в созревании до 2 недель будет. Поэтому много может попасть под заморозки, а это довольно нежелательно, и потеряете основной урожай. Если вы хотите получить хороший урожай, прекрасную ягоду, то лучше взять отдельно летнюю и отдельно ремонтантную и получить удовольствие. Також ми поцікавились у нашої господині, чим, окрім перегною, можна підживити малину і як краще це зробити – під корінь чи по листу. Ми по листям підживлюємо, тому що так от у нас лежить навоз, мульча, листя, от, а по листям ми все-таки підкормки даємо. Настаюємо золу, золой по листям йдемо, потім пробіотики. Тоже по листьям, через день буквально, я вот было время вообще, через день, чтобы она подросла, чтобы красивые были побеги, тогда же ягода лучше будет. Чем лучше побеги, тем лучше ягода. И компост делали еще с пробиотиками, что вот это вот на траву настаивали, тоже раскладывали. Отгребаю, раскладываю эту траву с микробками, а дальше прикрываю листьями. В наступній передачі ми продовжимо розповідати про інші сорти малини, такі як гусар, глен ампл, жовту і чорну. Крім того, ви побачите, як горогоцькі вирощують і оновлюють свої овочеві і ягідні культури.